Я вітаю тут глядачів Чернівецького проміння, у радіослухачів Буковинської хвилі, в ефірі «Ластівчине гніздо». Я Богдан Ластівка, і сьогодні ми відзначаємо таке найважливіше свято для всіх жителів планети – Всесвітній день захисту прав споживачів. Саме в цей день ми записуємо програму, ну а ті, хто будуть дивитись ефір в запису, безумовно, для вас це буде вже історія. І поговоримо ми сьогодні про воду, тому що це такий перший продукт, який ми споживаємо, і ми маємо право, як люди, знати, що саме ми споживаємо. Наш гість, як завжди, дуже розумна жінка в цьому відношенні, кандидат хімічних наук, інженер колективної науково-виробничої фірми New Comeco Алла Чобан. Пані Алло, доброго дня. Доброго дня. Давайте ми розпочнемо про воду, яку ми п'ємо. Що ми сьогодні п'ємо і що ми повинні пити? Давайте так поставимо питання. Ми п'ємо те, що нам дає водоканал, або те, що ми за рішенням свого серця, рішенням своїх смаків купуємо. Але дуже гарне питання ви поставили, і воно десь відзеркалює події останнього часу. На цьому тижні було декілька цікавих передач, брифінг, який був присвячений якості питної води та бутильованої води. Після цього, майже паралельно з цим, ми з вами планували сьогоднішню зустріч, і відбулось кілька цікавих, ну, ледь не містичних подій. Але давайте про все по порядку. Отже, коли я прослухала ці передачі, слухала їх з надзвичайно великою увагою, оскільки всі мої друзі дзвонили і казали: ми хочемо почути твій коментар. Ви не повірите, я ці передачі дивилася по кілька разів. Зрештою, дійшло до того, що я вночі не могла заснути. І я себе питаю, що сталося? Що не так? Невже або я помиляюсь чомусь, або, можливо, я щось не розумію? І невже ось оці вчителі, які мене вчили, людина з світовим ім'ям Джері Маршалик, чи Вальтер Ковалик, чи Джуліана Круїзінгер, невже вони помилялися, коли ми з ними говорили про якість питної води? І розмірковуючи над цим всім, якраз дзвонить представник водоканалу і запрошує мене на зустріч із очільником водоканалу міста Чернівці на розмову. Ну, звичайно, з перших уст почути інформацію, яка мені не дає спокою, дуже добре. Приїжджаємо на зустріч. Анатолій Андрійович показує всі протоколи якості води. Його співробітниці коментують це все, пропонують випити водичку, яку приготували. А в мене в голові ось оці книжки. І раптом, невідомо звідки, на телефоні з'являється фотографія дитинки. І під нею, це фотографія дитинки моєї подруги, і під нею підпис: Богданчику знову погано. Ви не знаєте. Далі пішла некерована реакція. З мене вистрибнула мати-вовчиця. Що таке мати-вовчиця? Це людина, силу якої ніхто не може зупинити. Чому? Тому що вона привела в цей світ дитину, і вона за неї відповідає щодня, щосекунди. Вона хоче, щоб її дитина жила в безпеці. Вона хоче, щоб той стакан води, який вона дасть своїй дитині, він був безпечний. Мати хоче, коли вона буде купати свою дитину, щоб та вода, в якій купатиметься її дитинка, вона не містила токсинів, які крізь шкіру проникнуть всередину. І, можливо, і представники водоканалу перелякалися цієї моєї реакції, але це був крик душі про те, що вода
повинна бути якісною. А так, тепер... так, тому що дуже багато таких публікацій я прочитав. Вода з-під крана становить для українців небезпеку. Про це в черговий раз заявляють експерти. А наразі вони довели, що використання води з-під крану сприяє виникненню онкологічних захворювань. Воно і всьому є хлор. Онкологи та науковці в один голос кажуть, пити або готувати на воді з-під крану в Україні не можна. Нині вона не просто забруднена, а ще й токсична. Це так? Давайте ми тоді зробимо екскурс в минуле століття. В другій половині ХХ століття відбулися суттєво кардинальні зміни у розумінні впливу води на людський організм. Ви згадали онкозахворювання. Всесвітня організація охорони здоров'я стверджує, що 80% захворювань людини – це неякісна питна вода. Вдумаємося в цифри. Щороку від неякісної питної води помирає 5 мільйонів людей. Півмільйона людей інфікується від забрудненої води. Це що, не оголошена війна людству? Так. І тому давайте дивимося, що робить Всесвітня організація охорони здоров'я. Вона виробляє дуже жорсткі критерії якості питної води. Ці критерії можна визначити трьома позиціями. Перше. Підвищуються вимоги до органолептичної якості води. Друга вимога – санітарно-гігієнічна безпечність. І третя вимога – хімічна безпека води. І тут у мене як пазли, після того, що я згадала ці вимоги, мені стає зрозуміло, що мене так непокоїть, чому з мене вистрибнула ось оця матір-вовчиця. Давайте подивимося. Коли я розмовляла в водоканалі, Анатолій Андрійович каже, ну, Тала Федорівна, дивіться, які класні аналізи, ми вже зменшили кількість хлору, все відповідає державному стандарту. І він каже, єдине, що, ну, да, є запах хлору, але, каже, запам'ятайте, є хлор – супер, значить, вода безпечна. І я тоді починаю пояснювати, яка ситуація. Дивіться, коли ми хлоруємо воду. Для чого ми це робимо? Щоб вбити мікроорганізми. Тобто одне завдання ми виконуємо. Але хлор одночасно є сильним реагентом. І якщо у воді присутні органічні речовини, він з ними провзаємодіє і дасть отруту, проти якої я виступаю. Дивіться, до прикладу. У воду впав листочок. Рано чи пізно він деструктурує. І органічні структури перетворюються в найпростішу сполуку в метан. Метан є у воді, отже, бо ж листочок у воду впав. Тепер, цей метан, якщо ми хлоруємо воду, він починає реагувати. І що відбувається? Спочатку хлорометан, потім дихлорометан, далі трихлорометан і зрештою тетрахлорометан. Так от, оце оці сполуки – і є ото, що ви сказали, отрути, про які ви згадали. Хлороформ – це трихлорметан. Так от дивіться, свого часу його використовували для наркозу. Але коли було з'ясовано, що він руйнує клітини печінки, його заборонили. А я хочу, щоб у мене у воді був хлороформ, і щоб моя дитина в ньому купалася. Я ніколи цього не дозволю. Я знаю, що існують замінники хлору сьогоднішні. От який замінник хлору у нас використовується, наприклад, в Україні? Чи не використовується? Значить, дивіться, ситуація може бути різною. І ми вчора про це говорили з Анатолієм Андрійовичем. І я навіть втішена, що він... Ну, каже, у мене є досвід щодо тих ідей, які ви висловлюєте. Для того, щоб собі зрозуміти, як врятувати матері-вовчиці своїх маленьких діточок, я собі задала питання. От у нас є водоканал, який він є. Давайте нічого в ньому поки що не змінювати, але спробуємо зробити так, щоб наша вода стала безпечною. Я почала гортати всі технології водопідготовки у світі. На жаль, нам не підійде вода, технологія, за якою готується в Берліні, бо там із свердловин береться вода. Нам не підійде технологія, за якою готує Відень, хоча це води, які позиціонуються одні з найкращих у світі. Але, на щастя, я знайшла
технологію, за якою здійснюється водопідготовка у Гельсінкі. Починаю читати уважно і порівнювати з нашими технологічними стадіями. І що виходить? Дивимося. В обох випадках основним джерелом водопостачання є поверхневе джерело, тобто яке має потужний антропопресинг, контакт з довкіллям. Тепер, значить, завдання дуже близькі. Там озеро, у нас річка Дністер. Порівняння технології. У нас і у них перша стадія однакова – коагуляція. За допомогою сульфату алюмінію ми вилучаємо зважені частинки. Правильно робимо. Друга стадія – ці пластівці, які утворилися, відстоюємо. Однакові стадії. Третя стадія – фільтрування на піщаному фільтрі тих неслухняних пластівців, які проскочили другу стадію. Добре, все добре, поки що однаково. А далі у нас різниця. Різниця в тому, що їхня вода відповідає світовим стандартам якості води, вимогам Всесвітньої організації охорони здоров'я, а ми поки що маємо воду, яка відповідає українському стандарту Санпіну по воді, який затверджений, якщо я не помиляюсь, 2010 року. Ви знаєте, мене більш цікавить, я зараз така думка в мене, чи багато людей сьогодні в відсотковому співвідношенні п'ють воду з крану? Я, чи, наприклад, не п'ю. Так, а знаєте, я думаю, чому? Що дуже багато не п'є. А знаєте чому? От мене переконували, ну чому ви не п'єте? Не п'ю, бо от маю такий величезний досвід, що мені досить понюхати воду, щоб собі зробити висновок, чи пити її, чи не пити. Анатолій Андрійович засмучений, він каже, що я не патріот. Ну, але давайте ми зрозуміємо. Якщо ми перейдемо на таку технологію, наприклад, як Гельсінкі, ми теж в Чернівцях матимемо класну, першокласну воду, навіть не шукаючи нові джерела. Дивіться, як все просто. Остання стадія водопідготовки – це знезараження. У нас ми це робимо за допомогою поки що хлору. Навіть якщо ми перейдемо на гіпохлорид натрію, все рівно ота отрута, про яку я говорила, і боюсь, щоб моя дитина не купалася у воді з цією отрутою, не кажучи вже про те, що пити, так? Все рівно вона буде. Її буде просто трішки в менших кількостях. Але якщо ми візьмемо, використаємо Гельсінкі, які вже 20 років працюють за цією технологією, ми можемо отримати можливість мати гарну воду. Дивіться, що робить Гельсінки. Вони знезараження проводять не хлором, а озоном. А мені кажуть, слухай, ну ж озон також реагент, який потім з органікою, яка є в воді, про взаємодіє. Правильно, про взаємодіє. Але що робить Гельсінки? Як вони відповідають на це питання? Після стадії знезараження вони вдали ще одну стадію з використанням активованого вугілля. Отже, іде фільтрування через активоване вугілля. Це диво. Проста річ, яка робить диво. В чому вона полягає? Коли вода проходить через активоване вугілля, то ось оця речовина, вона забирає на себе всі забруднюючі речовини, включаючи токсичні, включаючи високотоксичні, включаючи ось це, про що я говорю, що я боюсь. Всі хлоропохідні, всі нітропохідні. А що при цьому відбувається? Мало того, що покращується якість води, так виявляється, що забравши з води органічні сполуки, мікроорганізмам, які ще там залишилися, нема чого їсти. А про що це говорить? Що їхня активність падає, а це означає, що коли ця вода піде в мережу, то треба дати зовсім мало знезаражуючого агенту, бо їх мало. У нас, тому та вода відповідає світовим стандартам. Отже, виходить, що ось така звичайна річ може стати величезним порятунком. Як бути з тими компаніями, які сьогодні продають воду питну? У нас дуже багато є компаній в Чернівцях, і я вважаю, що майже всі користуються сьогодні розвозною питною водою, або купляють їх в баклажках, там, в магазинах і так далі. Тому не знаю, якби у нас, це на мій погляд, не на мій, так сказати, да? А якби у нас була така чиста питна вода в крані, то ці компанії би не заробляли, бо вони не купували просто воду. А давайте воду, зробимо так, щоб була достойна конкуренція. Щоб водоканал давав таку воду,
щоб це стало брендом, наприклад, як у Парижі. Знаєте, у Парижі є таке гасло «Eau de Paris». Під цим гаслом ховається не парфуми, не коньяк, це назва води. Вони позиціонують, що їхня вода така, що її можна пити з крану. Берлін так само каже, пийте нашу воду. Навіть немовлята можуть пити воду з крану. Ми це також можемо зробити. Я ж тільки що сказала, що у нас є приклад Гельсінки. Ми можемо його взяти. Але що нам треба зробити? Першочергове наше завдання вже сьогодні, не чекаючи завтрашнього дня, ми вже зараз маємо підняти питання про те, щоб організувати аналіз джерел води, джерел природної води, з яких ми беремо воду для водопідготовки. Це питання архіважне. Мені Анатолій Андрійович каже, ну ми ж контролюємо. Звичайно, є перелік, за яким це все здійснюється. Але мова йде зовсім про інше. Є так звані приховані таємниці, де мікрокількості речовини, але вони можуть мати надзвичайно великий вплив. Чому я про це говорю? Я от, наприклад, мала свого часу можливість займатися трішечки питаннями косметики і зустріла такий момент, що коли, наприклад, в косметиці заборонили консервант під назвою формальдегід, також велика отруда, що зробили виробники? А вони заховали формальдегід під сполуку, яка, коли розпаковується, виділяє формальдегід. І от таких фішок буде постійно. Чому? Тому що виробники хочуть продавати свій товар. Але ми маємо на це все нормально реагувати тим, що, по-перше, ми отримуємо належну картину відносно того, що є у нашій воді. Подивіться, свого часу дуже популярним було використання різних пестицидів. На рівні урядів рекомендувалось колгоспникам, фермерам використовувати пестициди. Один із наболілих пестицидів, який не робив тоді великого розголосу, то, наприклад, то десь 60-ті роки, був ДДТ. І взагалі кажуть, що коли ДДТ знайшли в людському організмі, тоді заговорили про екологію. Є така. Так от, а виявляється, і його заборонили. З 72-го року він заборонений. Скажіть, будь ласка, ми не можемо його знайти? Можемо знайти, якщо понапрягаємося. Але виявляється, що є більш страшні, більш стійкіші, ніж ДДТ-пестициди. В 10 разів стійкіші, які вже забороняють зараз, уже в 21-му столітті. Але вся біда в тому, що ці пестициди, вони не деструктурують у природі. Природа поки що не готова до ось цього нашого виклику. Ми синтезували те, що... А природа не має ще поки що механізмів, щоб ці речовини... Розкласти. Листочок, будь ласка, вона розкладає, травку розкладає. Ну, і що виходить? Що ці речовини, вони в природі циркулюють. І вони транзитом і через очисні можуть прийти, якщо ми не будемо використовувати активоване вугілля. Тому перше завдання. Ми маємо зробити нормальний аналіз всієї води. І не за ось оцим невеличким переліком, а за тим розширеним, який йде в Євросоюзі. Я з цього питання консультувалася зі своєю подругою, яка є євроекспертом з питань якості води. Її звати Маріне Налбадян, науковець. І от я кажу, Марина, як краще бути? Вона каже, ви чітко маєте зрозуміти, що один аналіз вам нічого не дасть. Це має бути моніторингове спостереження, певний проміжок часу. Тоді ви будете мати певну інформацію. Далі, вона каже, чітко маєте зрозуміти, що ви маєте провести спостереження за тим переліком речовин, за яким Євросоюз контролює, або наприклад, Штати. Знаєте, як Штати контролюють у воді? Вони лише 53 органічних сполуки контролюють. Ми лише 5. Потім вона наголошує на те, що ця лабораторія, в якій мають проводитись такі аналізи, це має бути лабораторія, у якій ці аналізи на потоці. Тобто це постійно робляться аналізи, щоб не було похибки. Вона мені переконує, мене каже, погодься, якщо ти робиш один аналіз там на місяць, є можливість, що ти його зробиш з якоюсь помилочкою, навіть враховуючи професійність все-таки. Якщо ж ці аналізи на потоці, тоді ймовірність значно нижча.
Давайте проаналізуємо, що це може бути. Це може бути, наприклад, в Берліні. В Берліні на водоканалі щодня за місяць робиться 15 тисяч аналізів. Угу. Такі лабораторії, звісно, можна довіряти. Виникає питання, де взяти кошти. Я, наприклад, з цього питання говорила в мерії, відповідь очікувана. Грошей немає. Тоді давайте ми звернемося до городян міста, до наших депутатів, до меценатів. У нас є консули, у нас є Олександр Шламп, у нас є Сергій Осадчук, у нас Елеонора Молдаван є. Чому не звернутися до них по допомогу, щоб, наприклад, хай це буде Відень або Берлін, або, наприклад, якесь із лабораторії у Румунії, яка погодиться це робити, і, можливо, ми знайдемо в якусь програму, яка допоможе профінансувати це все, а, можливо, і меценати знайдуться, які це профінансують. Чому я говорю, що ми маємо шукати гроші? Знаєте, я думаю, що комусь вигідніше продавати систему очищення, цей зворотній осмос, і заробляти на цьому гроші, подумаємо. І ваш спіч може не сподобатись тим, хто продає зворотній осмос, тому що ви вже складаєте конкуренцію. Мій спіч спрямований на те, щоб місто мало воду, у якій можна і хоча б ванну прийняти. Так от, дивіться, я спробувала звернутися у різні лабораторії, поцікавилася, скільки воно може коштувати. Воно не дешево коштує. Наприклад, тут є незалежна україно-канадська лабораторія, от вони мені вчора прислали прайс, і виходить, що для того, щоб ось ці органічні сполуки визначити, то нам треба десь порядка 4 тисячі і десь біля 17, да, порядка 17-18 тисяч виходить. Тобто тільки, щоб відслідкувати, що є ці речовини. Але це, дивіться, в одній пробі. Аналіз однієї проби води на на гривні 18 тисяч. Тобто, якщо ми хочемо проаналізувати всі наші джерела, то виходить, що це дуже велика сума, і це втіше ваших тих, про кого ви тільки що згадали. Вони сказали, ну, та ж так класно, водоканал безсилий. Але давайте зробимо так, щоб ми підтримали водоканал. Тому що ми чітко маємо зрозуміти одне, що хтось може піти купити собі воду. А якщо це інвалід, який не встає? Якщо він переміщається по квартирі? Так, і я в Німеччині пив, наприклад, воду з крану, і так, не було ніяких проблем. Ми маємо зрозуміти, що вода має бути доступною усім. І якщо я, наприклад, не маю сили підняти бутель води на другий поверх, що я буду заложницею ситуації? Да, там її класно через той осмос пропустять, вона буде непоганої якості. Але один із моїх друзів, який є... не знаю, чи зараз, але свого часу був міністром охорони здоров'я Македонії, він сказав так, що найкраща вода має текти з крану, тому що вона знаходиться під контролем держави. А держава готує воду за стандартами Євросоюзу. Мається на увазі. У нас, на жаль, навпаки. На жаль, у нас найкраща вода та, яка контролюється підприємцями, які вони продають стараються, вони чітко розуміють, так, що вони мають дати фору. Так? Якщо вони зроблять кращу воду, то ми її купимо. А якщо вона буде погана, ми ж другий раз не купимо у них. Вони все роблять правильно. Це десь виглядає так, як пошта і нова пошта. Ми самі собі без будь-яких переконань вибрали той сервіс, який нам краще підходить. Тому тут треба, от я кажу, що нам вкрай треба зробити ось оцей аналіз. І тому я звертаюсь до всіх меценатів, депутатів, до людей доброї волі. Я обіцяю, що зі сторони мене, моїх друзів, науковців, які мене підтримують, ми зробимо все, щоб це було результативне дослідження, а не викинуті на вітер гроші. І вони дійсно нам покажуть істинну картину. Це першочергове завдання – аналіз. А друге наше завдання – це все ж таки стадію знезараження. Вивчити все ж таки питання, чи ми залишаємо гіпохлорид натрію. І я пам'ятаю, як журналісти питають, кажуть, а може все ж таки гіпохлорид натрію – це добре? Чи не добре? Так от, оцей аналіз нам дасть можливість зрозуміти, може ми і залишимося на гіпохлориті натрію. Да, це недорого, це непогано, але якщо ми будемо мати
картинку, що у воді немає органічних речовин, то тоді, може, ми і дійсно залишимося на гіпохлориті натрію. Якщо ж ми маємо картинку, що там є органіка, то нам треба визнати, що все ж таки треба перейти на озонування. І останню стадію обов'язково зробити активоване вугілля, фільтрування через активоване вугілля. Чому я все ж таки віддаю перевагу тому, щоб відмовитися від хлорування на користь озонування? Реалії життя такі, що будуть з'являтися все нові ксенобіотики, нові токсичні речовини. Я є часто свідком того, як Євросоюз забороняє якусь речовину. А хімікам ставлять завдання синтезуйте щось подібне, але трошечки з іншим хвостиком. Втілюйте це. Так. Це все фінансується, це все. Але ми з цим не будемо боротись. Нам просто треба, щоб наша технологія була такою, що будь-який цей виклик зробить. І ось активоване вугілля, це і є вирішенням цього. Це здається, що що вона таке сьогодні розказує про якесь активоване вугілля, яким ми користуємося, коли у нас живіт болить. Коли в нас живіт болить, воно нас рятує? Рятує. І хай врятує і наше місто. Це не анекдот. Ми студентами не раз проводимо лабораторні роботи, де показуємо, як активоване вугілля забирає з розчин, з води, забирає органічні забруднювачі. Пані Алло, давайте все-таки наостанок, яка проблема основна сьогодні, як це стоїть на нашому міському рівні, законодавчому, там, чи вивчається питання, і в чому тут проблема? Законодавчо. Якщо законодавчо, то я вважаю, що таке. У нас ситуація така, що ось оцей стандарт, по якому готується наша вода, це є проміжна стадія між тим, що було, і між тим, куди ми маємо прийти. Ми дуже довгий час керувалися стандартом якості води радянського часу. Той стандарт, він був прив'язаний до технології водопідготовки, яка була розроблена, вслухайтеся, 20-30-ті роки 20-го століття. А в другій половині 20-го століття пішов потужний антропопресинг. Тобто ця технологія не відповідає викликам. А виходить, що ось цей стандарт, він прив'язаний до того, що може водоканал зробити. Я розумію, що рано чи пізно ми все рівно прийдемо до того, що ми маємо готувати воду за стандартом Євросоюзу. І той, який прописаний в Всесвітній організації охорони здоров'я. І цей час не за горами, я думаю. Він має прийти. І ви бачите, що є можливості це все нам зробити. Для цього просто треба працювати. Знаєте, у вас такий сьогодні, дякую вам за такий емоційний спіч. Я ще хочу сказати одне, що вода – це символ жіночої влади, на яку не посміє претендувати чоловік. Це вислів Пауло Коельо. Як ви до цього відноситесь? Тому що ви жінка, вода під вашою владою. Тобто ви на місці знаходитесь. Ви як фахівець на місці, мені здається. Я можу... Раз уже у нас сьогодні і поезії, і емоції, давайте я ще один тоді вислів скажу. Письменника, яку я надзвичайно люблю. Антуан де Сент-Екзюпері. Вода. У тебе немає ні смаку, ні запаху, ні кольору. Тебе не можна описати. Тобою захоплюються, не відаючи, що це таке. З тобою в наших серцях пробуджуються висохлі джерела нашого серця. З тобою у нас прокидаються сили, з якими ми вже розпрощались. Вода, ти найбільше багатство у світі. Я хочу, щоб ми мали це багатство. Знаєте, мені здається, що Антуан де Сент-Екзюпері пив кращу воду, ніж ми п'ємо сьогодні, я так вважаю. Тому тоді він написав про воду такі речі. Тоді не було антропопресингу теперішнього. І ваша порада нашим мешканцям, що їм пити, все ж таки купувати воду фільтровану, зворотнього осмосу, чи все ж таки бутильовану в магазинах? Давайте зробимо так, щоб ми могли пити водоканальську воду.
Шановний водоканал, давайте щось будемо робити спільними зусиллями. Приходьте в гості в програму «Ластівчине гніздо». Я з задоволенням вислухаю і вашу точку зору. Наш гість сьогодні була провідний інженер колективної науково-виробничої фірми «Нью Комеко», кандидат хімічних наук Алла Чобан. Дякую вам дуже за розмову. Дякую вам. Ластівка, прощаюсь з вами. І якщо мої емоції когось трошки засмутили, вибачте, будь ласка, але це стосується нашого здоров'я. Я бажаю вам щастя, здоров'я, друзі. Ну, а вам хочу сказати до нових зустрічей. Нехай вам щастить.